Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Сьогодні в полі зору нашої філософської рефлексії знаходиться Геракліт. Геракліт – ефеський, давньогрецький мислитель, представник іонійської школи. Роки життя Геракліта – припадають на 544-483 до нашої ери. Геракліт народився у малоазійському грецькому місті-державі Ефесі в царському роді Катридів. Як інші мислителі античної класики, Геракліт був насамперед політичним діячем. Але невдачі на політичній ниві, гнів та досада на своїх співгромадян змусили його полишити політичну арену та відмовитися від участі в державних справах. Разом з тим, треба зазначити, що ефесці визнавали Геракліта як одного із видатних мудреців. Вважали, що він може дати найбільш мудре законодавство. Про глибинну мудрість Геракліта свідчить такий епізод. Коли драматург Еврипід дав Сократу твір Геракліта і запитав його думку, той відповів нібито так. Те, що я зрозумів, чудово. Гадаю, що таким є і те, чого я не зрозумів. Між іншим, продовжує Сократ, для цього потрібен делосський водолаз. Геракліту приписує цілу низку творів, як і інші мислителі античної доби, Геракліт написав твір про природу, який ділився на три основні частини. У першій мова йшла про Всесвіт, у другій – про державу, в третій – про богослов'я. Ну, на жаль, у повному обсязі твір до нашого часу не дійшов, ми користуємося лише фрагментами. Онтологічні погляди Геракліта. На думку Геракліта, світ треба розуміти як потік, що весь час тече. Усе тече, усе змінюється. Ця крилата фраза Геракліта стала основоположною і в наш час. Розгортаючи свої думки, Геракліт дає відповідь на питання, що саме тече, як тече і куди тече. У течії установлені перебувають чотири світові стихії – вогонь, повітря, вода і земля. Вони переходять одна в одну, але не хаотично, а мірами. І загалом виходить, що світовий колообіг здійснюється через виміряний рух від протилежного до протилежного, від рухомого, світлого, гарячого вогню до інертної, темної, вологої землі. І навпаки. Енергію усьому рухові надає вогонь, як найперша і динамічна стихія. Весь цей космос є нічим іншим, як вогнем, говорив Геракліт, що мірами спалахує та мірами згасає. Оскільки світовий рух відбувається не хаотично, то це свідчить про наявність єдиного світового закону – логосу. Логос – це слово, мовлення, хід думки і, отже, розумний порядок. Саме логос
визначає міру поєднання протилежностей у світі. Такий погляд на світ, у якому він постає динамічним, змінним унаслідок гармонії та взаємовиключення протилежностей, дістав назву діалектики. Геракліт пояснював дією вогняної стихії все, у тому числі і душу людини, яку розглядав як особливий, сухий, чистий вогонь, і роботу інтелекту, якому характерно протиставлення, спалахи при усвідомленні і таке інше. Першоосновою усього сущого Геракліт вважав вогонь, стихію, яка стародавнім грекам уявлялася однією з чотирьох основних стихій – землі, води, повітря і вогню. Вогонь розглядався як найрухоміше, найлегше і найтонше. У горінні народжується зі смертю чогось іншого всі речі через ущільнення або ж з'являється, або ж у нього ж через розрідження повертаються. Весь цей космос вічно був, є і буде вогонь вічно живий, що спалахує мірою і міром ію згасає. Він той самий для всіх, його не створив ніхто, ані з людей, ані з богів. Втім, вогонь постає у Геракліта не тільки як фізична стихія, але й водночас як сакральна метафора субстанції, до якої домішуються пахощі, згідно з запахом яких і отримує у смертних кожного раз своє імення. День – ніч, зима – літо, війна – мир, ситість – голод тощо. Реальна ж основа пахощів – вогонь. Залишається для них не тільки неосягнутою, а й взагалі неприступною, як універсальна енергія, космічний дух, протиставлений тілесному буттю, як його потенція і потенціал. Саме в ході реалізації цієї метафоричної іпостасі вогонь постає як наділений життям, свідомістю, розумом і мудрістю, що керує усім через усе, як усім керує Зевс, як втілення всесвітньої справедливості. Згасання ж вогню на початковому етапі чергового циклу всесвітнього коловороту призводить до його трансформації в тілесний, розмаїтий і водночас організований космос, заснований на чотирьох елементах. Ця стадія космогенезу внутрішньо суперечлива, оскільки тут вогняний божественний дух реалізує свої творчі потенції, насолоджуючись надлишками і водночас впадає в нужденність і страждання, мірою витрати себе на інші елементи – повітря, воду, землю. Ця коловоротна, неминуча й нескінченна пульсація божественного вогню постає як логос, що існує вічно, прихована гармонія всього як єдиного, шлях всіх речей і людей. Розуміння ж логосу як прихованої гармонії Всесвіту неможливо за Гераклітом без автентичного осмислення співвідношення протилежностей і передусім єдиного та множини. Як бачимо, вже тут простежується діалектика монізму та плюралізму. Геракліт виходить з примату єдності одного і усього, єдиного та множини.
з усього одне та з одного все. Але віддає при цьому пріоритет саме єдиному. Про яку сферу буття не йшлося б – космос чи поліс, владу, мораль чи Боже буття. Насправді, реальним є лише одне – єдине, як і субстанція космосу, і нарешті, як вища моральна цінність. На рівні ж життя, на рівні ж явищ чуттєвого споглядання, яким і обмежується юрба, важливою вважав Геракліт є та форма, коли одне за природою виявляється як дві протилежності. В даному разі приховані мир і гармонія виявляють себе як війна і розлад. Гносеологічні уявлення Геракліта. Геракліт був одним з перших в античній філософії, хто звернув увагу на проблему пізнання людського світу. Зв'язок чуттєвого і раціонального пізнані зробив спробу подолати як вузькі межі емпіризму і суб'єктивізму, що ґрунтувалися на абсолютизації чуттєвого пізнання, так і претензії математичних істин на роль єдиноможливої філософії. Геракліт говорив, що природа полюбляє ховатися. Це значить, що пізнання природи дається людині нелегко. Необхідно докласти багато зусиль, щоб проникнути в їх істинну природу. Люди, говорив Геракліт, обманюються відносно пізнання видимих речей. Почуття, за Гераклітом, не можуть дати повного, скінченного пізнання природи речей. Таке знання дає нам тільки мислення. Мислення є велика перевага, і мудрість полягає в тому, щоб говорити істину і прислухатися до голосу природи. Робити згідно з нею. На рівні ж явищ чуттєвого споглядання, яким і обмежується юрба, це одне сприймається у вигляді множини, розмаїття речей і процесів універсуму, багатобожжя, демократії як влади багатьох, чи генедизму як схильності до чисельних чуттєвих насолод. Важливою, вважав Геракліт, є та форма, природа якої виявляється як дві протилежності. В даному разі приховані мир і гармонія виявляють себе назовні як війна і розлад. У царині людського існування логос постає не тільки як шлях буття, а й як слово, мовлення і мова. І навпаки, світ в міру пізнання його людиною виступає як космос, чуттєво дане ціле, але водночас ціле впорядковане, організоване, внутрішньо гармонійне, просякнуте логосом. Однак цього логосу, що існує вічно, не розуміють люди, тому тлумачить світ як щось множене. Подолавши уявлення про світ як множеність, мислитель повертається зрештою до людини, як вищої точки і уособлення космічної єдності з метою зрозуміти самого себе. Геракліт полюбляв висловлюватися парадоксами, за що отримав прізвисько «темний», а за те, що він плакав, коли його не розуміли люди, за ним закріпилося прізвисько «плачливий філософ». Методологічні посади, погляди Геракліта. Геракліт вважав, що процес зміни, який відбувається в природі, є
взаємовиключення протилежностей. Гераклит не просто стверджував, що рух визначає існування протилежностей. Він висловлював свою думку сильніше. Рух визначається не тільки як водночас існування протилежностей, а всюду відбувається боротьба. Війна є отець всього, цар всього. Вона зробила одних богами, інших людьми, одних рабами, інших вільними. Гераклит вважав, що війна – це начало, яке породжує все існуюче, і ця думка була перенесена на всю природу. Загострення боротьби класів всередині грецьких міст привело до того, що аристократія, в тому числі і Гераклит, висловлюючи свою думку з політичних питань, були вилучені з арени політичної діяльності. Такий погляд на світ, у якому він постає динамічним, змінним внаслідок боротьби та поєднання протилежностей, дістав назву діалектики. Війна всьому голова. Боротьба для людського суспільства має велике значення. Боротьба за Гераклітом – це постійна суперечка протилежностей, які не просто існують. Вони переходять одна в одну і переходять так, що при цьому зберігається загальна для обох тотожна основа. Іншими словами, перехід протилежностей одне в одне Геракліт уявляв зовсім не як такий, при якому виникаюча нова протилежність уже не має нічого спільного з тою, з якої вона виникла. Ця характеристика переходу розвивається в ряді важливих фрагментів. У 126-му стверджується, що холодне стає теплим, тепле – холодним, вологе – сухим, сухе – вологим. Вогонь живе смертю землі, повітря – смертю вогню, вода живе смертю повітря, земля – смертю води. Закон світового руху – це логос. Рух здійснюється мірами – від протилежного до протилежного. Отже, Гераклит виявився одним із засновників діалектичного мислення, яке намагається різноманітність сущого звести до певної його внутрішньої енергетики. Гераклітівський вогнелогос притаманний не тільки всій світобудові, а й людині, її душі. Завдяки тому, що душа вогняна, вона самозростаючий логос. Антропологічні уявлення Геракліта. Геракліт вважав, що людина – найдосконаліша частина Всесвіту. Все, що йде від людини – розумне, добре і світле. Він закликав до вшанування прав кожної людини, але разом з тим вважав, що наділена великим розумом, людина варта 10 000 звичайних людей. Думки є частиною душі. Надаючи переваги розуму, Геракліт вбачав мудрість у пізнанні мислення, яке є найбільш адекватною формою охоплення всієї сукупності космічної мінливості. В думці відбувається об'єктивний розвиток світу, як суб'єктивне формоутворююче умоспоглядання, думка підпорядковується всезагальному принципові суперечності. Тому знання в ній має вірогідний, гіпотетичний, певною міру відносний характер.
бо всі стани і властивості світу завжди релятивні. Тільки схопивши сутність, думка стає чіткою, набуває істини. Геракліт виступав проти підміни мудрості багато вченістю. Під багато знанням, багато вченістю він розумів ту дріб'язкову зовнішню вченість, яка замість прагнення сутності, принципів світу, затемнювала і приховувала її. У царині людського існування логос постає не тільки як шлях буття, а й слово, мовлення і мова. І навпаки, світ в міру пізнання його людиною виступає як космос, чутливо дане ціле, але водночас ціле упорядковане, організоване, внутрішньо гармонійне, просякнуте логосом. Однак того логосу, що існує вічно, не розуміють люди. Тому тлумачать світ як щось множене, тоді як осягнутий, як логос світ є єдине. Геракліт пояснював, дії її вогняної стихії все, у тому числі душу людини. І роботу інтелекту, як просвітлення спалахи при усвідомленні і таке інше. Гераклітівський вогнелогос притаманний не тільки всій світобудові та емоціям людини, а й її душі. Душа має при цьому два аспекти – речово-натуральний і психічно-розумовий. Завдяки тому, що душа вогняна, вона має самозростаючий логос. Вогонь має місце навіть в емоціях людини. Коли їх охоплює жах, вона, тобто людина, блідніє, тіло холоніє, а коли соромно, червоніє. Іонійський мислитель робить висновок, що в основі творення всього сущого, в тому числі і людини, є змінність форм вогню. Звідси та увага, яку Геракліт виявляв до людини, як своєрідного мікрокосмосу, в якому віддзеркалюється і уособлюється космос. Подібно до останнього, людина теж містить темну і світлу основу, мається на увазі тіло і дух. Змінне переродження кожної з яких, спалахування і згасання, зумовлює чергування сну і свідомого існування життя, і смерті, яка є звільнення від тіла. Геракліт дивився на народження як на нещастя. Він говорив, народившись, люди хочуть жити і вмерти, або хутко знайти спокій і залишають дітей, щоб і ті померли. Погляди Геракліта на суспільство. Геракліт вважав, що людське суспільство виникло за допомогою боротьби протилежності. У соціальній філософії Геракліта закладаються основи демократії. Він підкреслює, що народ у державі вище за все має ставити закон. Він має боротися за нього, як за свій дім. А це необхідно робити тому, що всі люди, що всі людські закони живляться від єдиного божественного закону – логосу. Аксіологічні позиції Геракліта. Найголовнішими цінностями в житті людини та суспільства і взагалі існування Землі Геракліт проголошує вогонь – тепло,
І не випадково, оскільки саме завдяки сонцю на землі створилися умови для виникнення життя, розвитку флори та фауни. У певному значенні можна сказати, що Геракліт був близький до геліоцентричної системи. У стосунках між людьми Геракліт надавав переваги законам як природного походження, так і тим, що встановлюються людьми і яких потрібно дотримуватися. Праксіологічні орієнтири Геракліта. Праксіологічні орієнтири Геракліта. Геракліт був складною і суперечливою особистістю. З одного боку, він займав активну політичну позицію в Ефесі, а з іншого часто впадав у маргінальний стан, виявляючи невпевненість у можливості побудувати ідеальне суспільство, в якому б домінували закон і справедливість. Геракліт палко цікавився справами греків, рішуче критикував державні стосунки в Ефесі та інших грецьких містах. Геракліт мав глибокий вплив на Платона, Гегеля, Ніцше та інших своєю діалектичною манерою духовного освоєння світу. Підводячи підсумки повідомленню про Геракліта, зробимо наступні висновки. Перше. Геракліта не можна вважати виключно моністично мислячим філософом, адже в його поглядах, уявленнях та вченні ми помічаємо нотки монізму, дуалізму та плюралізму. Друге. Першоосновою всього сущого приймається рух, усе тече, і вогонь, вічний вогонь, який тече та рухається. Це вже дуалізм. Третє. Першоосновою всього сущого проголошується вогонь, який рухається. Геракліттівський вогонь близький до анаксимандрівського Апейрона, анаксиманнівського повітря та даоського дао, тим, що він найрухливіший, найлегший, найтонший. Однак, чим вогонь відрізняється від Апейрона, повітря та дао? Він відрізняється тим, що вогонь видимий як субстанція. Вогонь проявляється в таких протилежностях, як день і ніч, зима, літо, війна, мир, ситість, голод. У цій ситуації ми помічаємо монізм. Вогонь – основа. Основа всього, що сприймається. А це вже плюралізм. Монізм та плюралізм – це протилежності, які взаємовиключають і взаємопроникають одне одного. Разом з тим вони дуалістичні і становлять єдине. Четвертий. Плюралізм за Гераклітом є характерною рисою простих людей, які не здатні за множиною предметів, явищ і процесів сприймати світ як єдине, цілісне. П'яте. Дуалізм простежується в поглядах Геракліта на людину, яка має тіло речово натуральне та дух психічно розумове. Шосте. Геракліт схилявся до поглядів, уявлень та вчень Будди, розглядаючи життя як страждання.
Сьоме. Геракліт також схилявся до поглядів індуїстів та буддістів, коли говорив, що смерть є звільнення душі від тіла. Восьме. Геракліт був одним із тих античних мислителів, хто закликав до вшанування прав людини. Таким чином, розглядаючи коротко філософську спадщину Геракліта, ми помічаємо, що кожна мисляча людина знаходиться між монізмом та плюралізмом, як історичними формами філософії. На цьому закінчимо давати інформацію про Геракліта. Дякую вам за увагу. А все добре, нехай щастить.